події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Вибуховий грошопад. У столиці невідомі підірвали банкомат, вулицю засипало купюрами. Як діяли зловмисники? Вилікувати систему медики знову без грошей. Чому на Черкащині лікарям не виплачують зарплати? Допоможи собі сама. У Запорізькій області десятки людей знімали на телефон, як тоне дівчина, чи вдалося врятувати дитину. Вбивче милосердя. Лондонський терорист виявився нещодавно помилуваним рецидивістом. Чи можна було запобігти теракту? Вибух у столиці посеред ночі. Невідомі підірвали банкомат просто у відділенні Ощадбанку. Всю вулицю буквально засипало грошима. Оголошено план перехоплення. Скільки вкрадено, скільки знищено та чи вдалося затримати зловмисника за межі голівудською історією, стежили мої колеги. Вулиця засипана грошима, понівечені металеві конструкції вікон, вибиті шибки і двері, розтрощений банкомат. Вибуховою хвилею уламки розкидало на 20 метрів. Зруйновано фасад відділення банку, у його приміщенню валилась стеля. Ніхто не постраждав. Напад скоїли на вулиці ентузіастів Дніпровського району столиці. Місцеві жителі кажуть, стали свідками пограбування. В 4 ночі, сказали, був взрив. От сусіди слышали, бачили. Как вибіжали двоє мужчин, сіли в чорний фольксваген і уїхали в сторону Славутича. На місце події прибули вибухотехніки, слідчі та кінологи. Поліція одразу оголосила у столиці план перехоплення «Сирена». За попередніми висновками фахівців було встановлено, що невідомі особи за допомогою газово-повітряної суміші підірвали банкомат, звідки викрили касети з грошима, після чого покинули місце злочину на автомобілі. В Ощадбанку назвали приблизну суму пограбування – 250 тисяч гривень. При цьому завдані вибухом збитки – це мільйони гривень. Таке на своїй сторінці у Фейсбуці написав голова правління банку Андрій Пишний. У поліції попередньо встановили – зловмисник, ймовірно, скористалися балоном з газом, за допомогою якого й підірвали банкомат. Правопорушникам загрожує покарання у виді позбавлення волі до 15 років. Наразі зусилля працівників поліції спрямовані на встановлення та затримання осіб, які вчинили даний злочин. В Україні це не перше пограбування банкоматів з використанням вибухового пристрою. Тільки за останній місяць подібні випадки траплялися у Первомайську та Черкаській, Лозовій, Харківській області, у Дніпропетровську, у райцентрі Онуфрівка, в Кіровоградській області. Зазвичай нападники обирають банкомати в промислових зонах, на околицях або у місцях з поганим освітленням. Олександр Васильченко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Троє людей загинули у Харкові під час вибуху в гаражі. Як повідомили рятувальники, о 5:30 ранку їх викликали на пожежу в гаражному кооперативі. На місці вони побачили зруйнований гараж. Під завалами знайшли обгоріле тіло чоловіка. У машині ще двох загиблих. За даними поліції, спочатку спалахнула пожежа, а вже потім в автомобілі ВАЗ вибухнув газовий балон. Правоохоронці кваліфікували подію як нещасний випадок. Причиною могла стати несправність газового обладнання автівки. Вибух був потужний. Тож рятувальники припускають, що в гаражі були ще кілька газових балонів, які використовували для ремонту. По прибытию, ми побачили, що горить гараж, стіни вже обрушені, плити вже обрушені, приступили к тушению, подали ствол. В ході тушення пожара поступила інформація, що під завалами можливе нахождення людей. При вскритті конструкції, при підйомі плит пострадавшие були обнаружені 3 чоловіка. На голодному пайку на Черкащині сотні лікарів лишилися без грошей. Медикам урізали зарплати за цей місяць, а перед Новим роком вони взагалі ризикують не отримати нічого. Чому медзаклади без фінансування, розбирався Станіслав Кухарчук. Уже тиждень Борис Якович на лікарняному ліжку. Швидка привезла його непритомним. Лікарям вдячний. Єдине, на що нарікає, усі медикаменти треба купувати власним коштом. Оцього тільки вважай, що... В общем, треба багато грошей платити за лікарство. Ну, а у лікарні нічого свого немає? Ні, нічого. Самі. У Лисянській райлікарні не те, що на препарати. На зарплату грошей не вистачає. За листопад медики отримують неповну ставку, а в грудні їм і цього не обіцяють. Дефіцит лікарняного бюджету – 2,5 мільйони гривень. Щоб якось заощадити, персонал відправляють у неоплачувані відпустки. Ті, хто залишився, працюють за трьох. Щоправда, на мінімальну зарплату. Тут
багато, дуже багато. В них лежить у нас 30-35 чоловік, дуже багато післяопераційних. Звісно, це сьогодні виписалося, дуже багато роботи. І це, представте, оттуда і сюди. І за 300. Як ви вважаєте, це нормально? З необхідних лікарні 25 мільйонів гривень держава виділила 16, ще 4,5 дав район, але коштів все одно не вистачило. Аби зекономити, медзаклад міг ще на початку року скоротити відділення стаціонару у селах. Однак рука не піднялась, каже головний лікар. Тепер же про звільнення попередили більше як 40 працівників. Скорочуємо терапевтичне відділення номер 2 з базуванням в селі Виноград. Інфекційне відділення в селі Бужанка заплановане на 15 стаціонарних ліжок. Стоматологи, ті, що працюють на селі. Намагаємося дізнатися в райадміністрації, чи є гроші на фінансування лікарні. Голову в Лисянці ще не призначили, а на місці взагалі немає нікого з керівництва. Мабуть, вона теж поїхала. Так ще ж на похорон. Мабуть, все керівництво поїхало, я ж не знаю. Отримати коментарі в районній раді теж заледве вдалося. Там кажуть, 4,5 мільйони гривень, які виділили лікарні, це гроші на модернізацію закладу. Більше коштів у районному бюджеті немає. Навірно, дефіцит бюджету не тільки у нашому районі. Дефіцит і не тільки в нашій області. Дефіцит бюджету – це по всій Україні. Проте ситуація, схоже, не безнадійна. Днями уряд ухвалив рішення спрямувати на дофінансування медзакладів 326 мільйонів гривень. Але з 1 квітня державної субвенції лікарням вже не виділятимуть. З початком реформи заклади отримуватимуть кошти за виконану роботу від Національної служби здоров'я. Однак Лисянська лікарня через брак фінансування так і не змогла підготуватися до цього етапу. Тож невідомо, чи отримуватиме вона гроші. Станіслав Кухарчук, Богдан Журавель, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Без грошей можуть залишитися і два міста на Черкащині. Чиновники ризикують втратити кошти, виділені державою на будівництво спортивних майданчиків, бо просто не встигають їх витратити. Чому будівництво досі не завершено, розбиралися мої колеги. Цієї події тут чекали ще з літа. Сучасний баскетбольний майданчик зі штучним покриттям завершили будувати тільки кілька днів тому. Він обійшовся у майже 900 тисяч гривень. Півмільйона виділила держава, ще понад 300 тисяч – місцевий бюджет. Попри дощ, місцеві баскетболісти одразу поспішають випробувати обновку. Покриття супер, ну, тобто для баскетбольного майданчика, ну, це дуже хороше покриття, які зроблені в Черкасах, там черкаські мовпи роблять такі майданчики для дітей, для себе в Черкасах. Тобто покриття дуже, дуже хороше. Щоб виділили гроші на будівництво трьох таких майданчиків, посприяв нардеп Сергій Рудик. Та якщо «Червона Слобода» вже відкрила своє поле, у Смілі будівництво тільки почалось. Наданої державою субвенції тутешнім керівникам не вистачило. Щоб закінчити майданчик, просять ще мільйон. Мовляв, такий кошторис від підрядника. Я не знаю. Я не можу сказати, дати відповідь вам на це питання. Тобто, може тут стразами будуть. У Кам'янці баскетбольним майданчиком вже давно мали б користуватися, адже гроші на його будівництво держава виділила ще в грудні 2018-го. Та замість сучасного поля – потрісканий асфальт. До робіт, каже нардеп, тут навіть не приступали. Я, як народний депутат, зміг вибити кошти. І за день до початку зими приїхав подивитися, що ж зробили. Розпорядниками коштів виступають місцеві органи влади. В даному випадку ми зараз бачимо поле волейбольно-баскетбольне, комбіноване штучним покриттям, яке мало би вже бути встановлене, побудоване, як хочете так називати. У виконкомі Кам'янської ОТГ лише розводять руками. Державної субвенції на будівництво майданчика їм вистачило, але довго не могли знайти підрядника. Договір з ним підписали лише 6 листопада. Однак у документі жодного слова про терміни виконання будівельних робіт. Що? Там немає вказано дати. Договір діє до 31 грудня. Так. Термін дії договору. Тобто ми побудуємо цей майданчик однозначно. Та попри це чиновники запевняють, сучасний майданчик у Кам'янці з'явиться вже до Нового року. Якщо ні, відповідальний за його будівництво сам готовий себе покарати. Якщо я його не побудую, я напишу заяву, піду. Я не зможу собі пробачити того, що ми втратили 500 тисяч з державного бюджету. Я цього не пробачу.
Та й про майданчик місту доведеться забути, якщо гроші до 31 грудня Кам'янка не освоїть – 500 тисяч гривень. Кошти повернуться до державного бюджету, і їх навряд чи виділять повторно. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Як досягти миру в країні? Сьогодні про це говорили на зустрічі національної платформи «Жінки за мир» у Дніпрі. Там зібралися бізнес-леді, політики, громадські діячі та підприємці з усієї країни. Які ще теми були на порядку денному, більше у матеріалі. Національна платформа «Жінки за мир» зібрала у Дніпрі більш як 400 учасниць з усієї країни. Головні теми дискусії – мир та єднання. Ми змінюємо зняття мораторію на продажу землі, продовжуючися обстріли на Донбасі, катастрофічний рост цін, тарифів, інфляція, недофінансована медицина, недофінансоване образування, відсутствие робочих місць в зв'язку з сокращенням і остановкою крупних производственних підприємств і заводів. Сьогодні ми просто об'язані стати на свою защиту, стати більш сплоченими. Припинити бойові дії та досягти порозуміння – у цьому запорука не лише миру, а й економічного зростання в країні, впевнені учасниці форуму. Давайте не забувати, що мир – це головна ціль, це головна основа встановлення економіки, розвитку економіки може бути тільки в мірі. Багато уваги приділили і майбутні зустрічі Нормандської четвірки. Вона має відбутися 9 грудня у Парижі. Засновниця форуму «Жінки за мир», народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська впевнена, ці переговори стануть доленосними. І нам всім хочеться пожелати президенту сили, волі і духа. Не здатися, не зламатися, знайти видержки і на цих переговорах. Бути головним лобістом миру в Україні. Зробити все, щоб ми почали старт відсчету мирного пути нашої країни. І ми бачимо прекрасно, що окремі радикальні елементи, окремі партії війни, люди, які наживались на цій війні, які робили на цьому свої політичні кар'єри путем роз'єднання, протистояння, агресії в нашій країні, вони, звісно, бояться. Бояться того, що країна повернеться до мирної повістки дня. «Жінки за мир» вже розробили близько 60 законопроєктів, які необхідно ухвалити після мирного врегулювання на сході України. Команда опозиційної платформи «За життя» чітко дала дорожну карту, які змінення в проєкт бюджету 2020 року потрібно внести, щоб вся країна повернулася до мирної життя. І, звісно, окремим блоком ми підготовили пакет законопроєктів, направлений на захист людей, постраждалих від бойових дій, сімей, в яких є загиблі і ранені, і люди, які проживають там в зоні конфлікту. Звісно, ми підготовили програму, як сьогодні виплачувати пенсії всім громадянам країни. Усі документи вже передали до Верховної Ради. В опозиційній платформі «За життя» сподіваються, що народні обранці підтримають закони, які сприятимуть миру і розвитку країни. Марія Кравець, Леонід Аборін. Подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Страви з усього світу та вироби ручної роботи. У столиці пройшов благодійний ярмарок, який організовують іноземні посольства. Влаштовують події вже 27-й рік поспіль. Чим дивували заморські гості, бачили ми колеги. НСК «Олімпійський» сьогодні радше нагадує земну кулю в мініатюрі. Тут можна побачити і спробувати усе найсмачніше і найцікавіше з понад 50 країн світу. І, наприклад, зі Словенії одразу потрапити до Куби. Запальні кубинці пропонують хендмейд-сувеніри, справжні сигари, теж скручені вручну, і навіть віртуальну подорож на Острів Свободи. І можете чути, що на Кубі випиває 50 грам кубинського оригінального рома. Натомість естонці хизуються найздоровішою їжею на ярмарку, пригощає сам пан посол. Ми дуже пишаємося нашою національною стравою. Вона називається кама. Це кисле молоко, змішане з різними зерновими – ячмінь, жито, овес, бобові. Кама заряджає енергію, особливо у спекотну погоду. Дуже поживно смакує. А посольство США вже ділиться різдвяним настроєм. Merry Christmas. Тут пропонують закупати смаколики до новорічних свят. Ми готувалися кілька місяців, збирали гроші, привозили все це зі Штатів, облаштовували стенд. Найскладніше було випікати печиво і солодкі закуски, але воно того варте. Це суто американська різдвяна їжа.
Традиційні пиріжки з м'ясом, печиво з тертим мигдалем і обов'язково м'ятний чай. Це вже кулінарні візитівки Королівства Марокко. Для нас участь у ярмарку – це чудова нагода представити українцям марокканську кухню. Тут у нас є страви і солоні, і солодкі, з медом і горіхами. Французькі вина, перуанські пончо, німецьке пиво і ризькі шпроти. А ще національні танці і майстер-класи для дітей. Кожен тут може знайти усе, чого душа забажає. Я вирішила скуштувати мексиканську їжу, оскільки, чесно кажучи, моя сестра живе в Мексиці, і я ніяк не можу до неї приїхати. Але, типу, таким чином трошки долучилася до її культури. Та смачно поїсти тут не головне. Мета заходу – зібрати гроші на благодійність. Усе вторговане віддадуть на допомогу сиротам, людям літнього віку, дітям з особливими потребами та переселенцям зі сходу України. Виручені кошти йдуть на фінансування грантів для неурядових громадських організацій. Я думаю, у цьому немає нічого надзвичайного, адже на те ми і люди, щоб допомагати один одному. І це мені подобається найбільше на цьому ярмарку. Торік зібрати вдалося 3,5 мільйони гривень. Нині стільки ж організатори нарахували у скарбничці ще до початку події. Це виручка за квитки і пожертви благодійників. Тож у підсумку сподіваються вторгувати ще більше. Анна Філь, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер. Німецькі депутати втомилися від турборежиму. У Бундестазі більше не будуть проводити нічні пленарні засідання. Чому та навіщо? Дотепер парламентарії часто працювали до ранку, розкаже Тетяна Логунова. На роботі і вдень, і вночі. У випадку німецьких депутатів це не перебільшення, а звичний графік. У сесійній залі парламентарії працюють 2 тижні на місяці. Часто не встигають розглянути усі заплановані питання. Надолужувати доводиться ночами. З 9 ранку і до 3-4 години ночі. У такому режимі депутати Бундестагу працюють, звісно, не щодня. Але частенько, буває, що і кілька разів на тиждень. Причому нічого екстреного чи суперважливого парламентарії під час таких сесійних марафонів не розглядають. На порядку денному рутинні питання, які просто не встигають обговорити протягом дня. Відтепер нічних засідань більше не буде. Представлені у Бундестазі партії домовилися їх скасувати. З гуманітарних міркувань. Мовляв, здоров'я депутатів та інших співробітників парламенту, які вимушені чекати кінця засідань на першому місці. Більше не працювати ночами лідери фракцій домовилися після того, як одразу кільком депутатам стало зле. Прямо у сесійній залі. На початку листопада під час промови раптом сильно затремтів і мало не знепритомнів християнський демократ Матіас Хауер. Засідання призупинили, а вже за кілька годин швидку довелося викликати представниці від партії ліві. Жінці теж стало недобре на робочому місці. Після цих випадків депутати почали масово скаржитися на шалений графік роботи. Зізнавалися, що мало сплять, не встигають відновитися і працюють на межі можливого. В результаті запропонували реформувати роботу парламенту. Засідати тільки в день, натомість скоротити час, відведений для виступів і дебатів. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтер. В Албанії завершили пошуки загиблих та постраждалих внаслідок землетрусів. За останніми даними, стихія забрала життя 500 осіб, ще 2000 травмовано. В столиці Тарані пошкоджено 1500 будівель, щонайменше 4000 людей залишилися без даху над головою. Однією з причин масових руйнувань житла називають порушення норм будівництва. В країні вже підготували законопроект, який передбачає ув'язнення на термін до 15 років для горе-забудовників, архітекторів та будівельників. Теракт у Лондоні, який забрав життя 2 людей, організував ісламіст. Раніше він уже був засуджений за тероризм. Як чоловік, що мав бути під пильним наглядом правоохоронців, зміг скоїти напад? У ситуації розбиралася Олена Абрамович. Зловмисник накинувся на перехожих у середині робочого дня. Для нападу вибрав центр фінансового району міста, поблизу Лондонського мосту. Саме закінчувалася обідня перерва. Людей було чимало, що спричинило хаос, кажуть очевидці. Я почув звуки, схожі на вибух петарди. Чи це була поліція, чи хтось інший, не знаю. Важко зрозуміти, коли ти на підлозі. Думаєш лише про те, щоб вибратися звідси, втекти у безпечне місце. Спочатку не зрозуміла, а потім усвідомила, що це постріли. А тоді до мене підбіг поліцейський і сказав зупинитися. Він ставив бар'єр та зупиняв усі машини.
Стріляли поліцейські. Вони вбили нападника на місці. Але чоловік встиг вбити ножем дві людини і поранити ще трьох перехожих. Вогнепальної зброї терорист не мав, кажуть правоохоронці. Скрутити нападника спочатку намагалися перехожі. На цих кадрах видно сміливця, який відібрав у нападника ножа. Цей чоловік ішов позаду нас, коли почався напад. Він побіг через переповнену машинами дорогу та перестрибнув бетонну огорожу, щоб разом з кількома іншими вгамувати нападника. Ми втекли, а він, схоже, таки роззброїв його, вражаючи сміливість. Коли ж на місце події прибігли правоохоронці, вони побачили у чоловіка предмет, схожий на вибухівку, і вирішили застрелити його, побоюючись, що терорист може підірвати себе. Поліцію викликали о 13:58. Через дві хвилини двоє офіцерів були на місці та сміливо і професійно знешкодили підозрюваного. О 14:03, усього за 5 хвилин. Після цього очепили цілий квартал та почали евакуацію людей. Поліція побоювалася, що нападник міг закласти вибухівку. Пояс смертника виявився фальшивим. Попри це, прилеглі квартали все одно прочісували до пізнього вечора, шукаючи і можливих спільників. Особу терориста встановили швидко. Чоловіка вже судили за планування теракту на лондонській біржі. З в'язниці вийшов рік тому через пом'якшення вироку. І мав відбути ще 6 років умовного терміну. Носив електронний браслет. Це помилка дозволяти серйозним та небезпечним злочинцям виходити рано з в'язниці. Важливо позбутися цієї звички та застосувати належні покарання для таких злочинців, особливо терористів. Нападнику було 28, його батьки – пакистанці. Був учасником терористичного угрупування радикальних ісламістів. І, як зазначено у судовому вироку, збирав кошти на навчальний комплекс для терористів у Пакистані. І це не перший випадок, коли теракти у європейських містах влаштовують рецидивісти, які були під наглядом правоохоронців. Відомий поліції був і молодик, який влаштував стрілянину на різдвяній ярмарці торік у Страсбурзі. І нападники під час брюссельських терактів весною 2016-го. Олена Абрамович, Євгеній Кам'янський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Бразилії озброєний чоловік узяв у заручники 7 людей у барі Ріо-де-Жанейро. У нападника при собі була вогнепальна зброя, а також пляшки з займистою сумішю. Поліція оточила район. Одразу після початку переговорів вдалося звільнити 3 осіб, а за кілька годин решту. Останньою вийшла власниця бару. За даними ЗМІ, нападник мешкав у кімнаті над баром. До таких дій вдався, бо йому заважав шум від закладу, а його прохання поводитися тихіше ігнорували. Ми раді повідомити про успішне завершення операції. Наша спецгрупа увійшла в приміщення, знешкодила підозрюваного за допомогою електрошокера. Нині він під арештом. Йому нададуть необхідну медичну допомогу. А потім перевезуть до поліцейського відділка. Він відповідатиме, як передбачено законом. Із заручників ніхто не постраждав. У Газі невідомий напав з ножем на перехожих. Інцидент стався на одній з центральних вулиць, де люди якраз масово робили покупки у Чорну п'ятницю. Поранено 3 осіб, їм вже надали медичну допомогу. Нападника розшукують. За даними поліції, це чоловік у спортивному костюмі 45-50 років. Мотиви такого вчинку невідомі. За словами правоохоронців, поки що немає достатніх підстав вважати, що напад був пов'язаний із тероризмом. Ми отримали повідомлення про напад близько 8:00 вечора. Ножові поранення дістали 3 осіб. Усі вони неповнолітні. Життю постраждалих нічого не загрожує. Особу нападника поки що не ідентифіковано. Ми наразі збираємо усю необхідну інформацію і звертаємося по допомогу до всіх, хто в момент нападу був неподалік і, можливо, має фото чи відео інциденту. 370 кілограмів героїну намагався провести в Європу через пункт пропуску Ужгород житель Волині. За документами, з Києва до Німеччини чоловік віз матеріали з деревини. При огляді вантажівки прикордонники виявили наркотики між листами фанери. Допоміг знайти схованку службовий пес, відкрите кримінальне провадження. Фільмування замість порятунку. Дитина ледь не потонула, поки десятки людей знімали, як вона йде під кригу. Для кого життя дівчинки виявилося ціннішим за відео в телефоні, знає Сергій Бордюша. Невеличке озеро у самісінькому центрі Енергодара. На перший погляд води тут по коліно. Та це враження хибне. Та тут камні, а далі обриви. Я, ну,
воздухом, ты не чувствовал там вроде песок или что-то, я вот отталкивался, чтобы воздух ее выталкивал. Там глибоко. Працівник атомної станції – єдиний з-поміж десятка очевидців, хто кинувся рятувати дівчинку. Посеред озера вона провалилась під кригу і кликала на допомогу. Руками, кулаками бив вначалі, а потім вже руки поотбивав, я упав на лід, почав локтями бити його, тілом падав. Він не ламався, локтями розбивав його, добирався до неї. Вона під лід уходила, я вже повз, ламав. Поки чоловік добирався до школярки та з усіх сил намагався витягти її з крижаної води, десятки людей знімали це на телефони. Лише подружка дівчини цей момент подзвонила рятувальникам та батькам. Якщо при стільких очевидців і знімати, знаходиться дитина, йому потрібна допомога, він тоне. І всі знімають. Ну, видно, так у нас положено, інтересно. З переохолодженням 11-річну Валерію доправили до лікарні. Медики кажуть, дівчинку привезли не в критичному стані. Допомога прийшла вчасно. Ребенка могут свести судороги, она может дать остановку дыхания до того еще, как она просто захлебнулась бы водой. Длительное пребывание под водой или в воде до минус, там, температуры минус 5, то же самое вызывает резкое охлаждение организма до остановки сердца. Вчинок Олександра вразив місцевих рятувальників. Вони проситимуть присвоїти йому звання Героя рятувальника року. Але фахове журі визначиться, чи стане він у вересні до професійного свята рятувальником, лауреатом, чи ні, це вже справа часу. Батьки врятованої Валерії вже запропонували Олександру стати для дівчинки хрещеним батьком. Валерія ж обіцяє більше не виходити на лід. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Де можна придбати будинок за 1 євро, якого голівудського актора звинувачують у підпалі амазонських лісів, та за скільки пішли з молотка Ботфорди на Наполеона? Про це та інше далі у нашому огляді. Будиночок біля моря за 1 євро. За таку суму можна придбати житло у містечку Бівона на Сицилії. Місцева влада розпочала таку акцію, щоб збільшити кількість населення. Зараз у Бівоні живе близько 4000 людей. Це вдвічі менше, ніж 40 років тому. Частина будинків на продаж у хорошому стані, інші потребують реконструкції. Обов'язкова умова – у ремонт придбаної споруди треба вкласти не менше 2500 євро. Штучним інтелектом по бюрократії. Президент Індонезії Джоко Відодо наказав замінити 2 ранги державних службовців комп'ютерами. На його думку, такий крок дозволить викорінити бюрократію та привабити більше інвестицій. Нейромережі мають розпочати роботу з 2020 року. Як саме вони нестимуть державну службу, президент не уточнив. Смачний портрет. У Москві художник виклав зображення жіночого обличчя зі звичайних сухариків. На створення роботи пішло 40 тисяч кубиків білого хліба, попередньо запечених до потрібного кольору. Портрет викладав 3 тижні. Тепер масштабна робота розміром 3 на 3 метри прикрашає стіну в кулінарії. Чи довго висітиме, час покаже. Матеріал відносно довговічний. Чоботи Наполеона І пішли з молотка у Парижі. Пару чорних шкіряних ботфортів продали за 117 тисяч євро. За словами організаторів торгів, взуття не надто ношене. І однозначно стверджувати, що імператор його надівав, не можна. Однак саме ця пара 40-го розміру була з Наполеоном на острові Святої Єлени, де він провів останні дні життя у вигнанні. Кінцева сума продажу приблизно вдвічі перевищила мінімальну оціночну вартість. Мюзикл про короля поп-музики. У Лос-Анджелесі готують виставу про Майкла Джексона. Продюсером виступить Джонні Депп, а оповідачем буде знаменита біла джексонівська рукавичка. На такий незвичний крок сценаристи пішли, щоб уникнути скандалу через висвітлення неоднозначних фактів життя співака. Зокрема, звинувачення в педофілії. Прем'єра мюзиклу запланована на 25 січня.
Оскароносний палій. Президент Бразилії звинуватив Леонардо Ді Капріо в фінансуванні підпалювачів тропічного лісу в Амазонії. За словами Жаїра Болсонару, голівудський актор перерахував півмільйона доларів неурядовим організаціям, яких бразильський лідер звинувачує в зумисних підпалах лісу. Актор звинувачення відкидає і раніше обіцяв виділити 5 мільйонів доларів на порятунок зелених надсаджень від займань. Цього року в амазонському дощовому лісі зафіксували понад 70 тисяч пожеж. Летюча краса. У Мексику на зимівлю повертаються метелики-монарх. Барвисті комахи рояться у біосферному заповіднику в штаті Мічоакан. У період з листопада по березень тут зимують близько мільярда особин. Монархи – єдиний вид метеликів, які щороку мігрують на великі відстані з півночі на південь. Через скорочення популяції внаслідок вирубування лісів вони перебувають під охороною. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.